У Росії недостатньо сил для наступу на Київ, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, що Україна та її західні союзники не повинні демонструвати слабкість. Очільник держави прокоментував і наступ росіян на Харківщині. За його словами, російські війська хочуть атакувати обласний центр, але вони розуміють, що це буде дуже важко. Володимир Зеленський також закликав розгорнути дві батареї ЗРК «Петріот», щоб захистити небо над Харківською областю. Нагадаємо, там рашисти протягом тижня намагаються прорвати оборону українських військ. Бої точаться у районі міста Вовчанськ та у сусідніх населених пунктах.